До відкритого обласного турніру зі спортивної гімнастики готується 12-річна хмельничанка Віолета Сяндер. На цих змаганнях вона виступатиме вчетверте, цього разу розповіла, удосконалила програму. Я додала на прыжку переворот сальто, новий елемент. Звісно, не завжди виходить, але я стараюся його робити. На брусьях я додала 360. Це поворот в кейлер і доворот. Учасниками турніру «Олімпійські надії» в Хмельницькому стануть юнаки і дівчата віком до 16 років. Старші виступатимуть за програмою майстрів спорту, наймолодші 2011 року народження змагатимуться за першим юнацьким розрядом. Змагання в нас особисті, і переможці та призери змагань будуть визначатися за сумою балів виступів на чотирьох приладах. Це стрибок опорний, вправи на брусах, на колоді та вільні вправи. Хмельниччину на турнірі представлять гімнасти обласного центру фізичного виховання учнівської молоді. Серед них будуть як початківці, так і досвідчені спортсмени, каже Тетяна Гончарова. В складі нашої команди буде виступати член збірної команди України Козловська Маргарита, яка буде виступати за програму майстрів спорту. Вона підготувала нову програму перед виступами на всеукраїнських змаганнях, тому хотілося, щоб вона виступала якомога краще, щоб можна було дитину повести виступати на ці змагання, щоб захищати честь нашої області. За результатами відкритого турніру Хмельницької області зі спортивної гімнастики сформують команду для участі в чемпіонаті України, що запланований на березень. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.